Рибінчастий крокодил – найбільша та найнебезпечніша рептилія на планеті. Самці можуть сягати 7 метрів завдовжки та важать майже тонну. Якщо цей монстр нападе, шансів вижити немає. А в Австралії з таким крокодилом можна поплавати в одному басейні. Це один із головних атракціонів у заповіднику міста Дарвін. У спеціальній скляній кабіні всіх охочих на 15 хвилин занурюють у басейн із 5-метровою рептилією. Окрім плавання, сміливцям також пропонують підводну фотозйомку з крокодилом та його годування. Неможливо не боятись, але можна підкорити свій страх.